Олександрійський стадіон «Ніка Плюс» два дні приймав благодійний турнір на підтримку ЗСУ, що зібрав 14 аматорських команд. Організували змагання ФК «Олександрія» спільно з міською владою та Федерацією футболу Олександрійського району. Цей турнір був організований для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Команди робили внески, гості робили внески для цього турніру, всі бажаючі. І це першочергове. І трошки підняти в Олександрії дух хлопців. Було 14 команд, одна була команда з Київської області, а так, в принципі, це всі команди з Кіровоградської області, з Олександрії, з району. Мета турніру – об'єднати гравців-аматорів та вболівальників у зборі коштів для підтримки захисників. Ми з хлопцями прийшли вболівати за Усівку, там грають наші друзі, наші хлопці, хоча це турнір товариський і наша команда грає з Олександрією, яку ми теж підтримуємо, тому головне, щоб без травм все обійшлось і все було добре. І зібрали якомога більше коштів. У підсумку турніру третє місце посіла команда Олександрія, друге – Шляховик. Перемога дісталася гравцям з поліграфтехніки. Висока якість команд. Всі команди хотіли перемогти, нам це вдалося, я дуже радий. В кожній команді були люди, які професійно займаються футболом, і в нашій також. Ми взагалі всі грають у футбол дуже довгий час. І все буде Україна, слава Україні! Пам'ятні статуетки та призи також отримали кращий голкіпер, кращий гравець та кращий бомбардир. За два дні турніру вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. Кошти спрямують на рахунок ЗСУ. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.